Їхні діти зникли безвісти ще на виході з Іловайську. Матері, що не бачили власних синів більше 2 років, звертаються до Міноборони та Путіна. Просять не лише за своїх дітей, а від імені 46 родин Дніпропетровської області, що не мають інформації про місце знаходження близького чоловіка. Загалом по Україні 526 безвісті зниклих бійців, що вірогідно знаходяться у полоні. За весь 2016 рік вдалося повернути додому лише 17 захисників. Спільними зусиллями жінки домоглися 2 внутрішньодержавних перемог. Депутати почали розробку законопроекту про статус військовополонених і на рівні з іншими підвищили зарплатню зниклим безвісти. Але навіть ці важливі зрушення не допоможуть повернути синів. Адже представників ОБСЄ та Червоного Хреста бойовики не пускають на окуповану територію. Звертаємося до Міністерства оборони, щоб вони нарешті розпочали роботу в цьому напрямку. Допомогу сім'ям, яку вони не надають. До сих пір нашим дітям не надали учасника бойових дій. Окремо звертаємося до Російської Федерації та президента Російської Федерації Путіна з проханням допомогти і допустити волонтерські організації, представників міжнародних організацій і представників української влади на територію ОРДЛО для пошуку безвісті зниклих. Більшість родичів зниклих захисників за надію мають лише відео дворічної давнини, відзняте бойовиками. Тим часом деякі матері впевнені, що їхні діти живі. Полонені бійці виходили на зв'язок на початку 2015 року, однак відтоді – тиша. Правоохоронці відмовляються брати показання у свідків та слідчих дій не проводять. На думку родичів, Міноборони бездіє, а загублених чоловіків взагалі не шукають. Побратими зниклих безвісти військових кажуть, із приходом поточної обласної влади на Дніпропетровщині зупинився і обмін полоненими. Миритися із такою політикою родичі не збираються. Після прес-конференції рушили до будівлі ОДА. Шукають важелі впливу. Що ми хочемо донести цією прес-конференцією? Ми хочемо, щоб в рамках Мінської підгрупи була створена волонтерська підгрупа, яка буде займатися пошуками зниклих безвісти, щоб в цю структуру входили волонтерські групи Росії, міжнародних структур України, щоб ми разом заходили на ту територію і разом починали пошуки наших рідних.